Доброго вечора, я Микола Сорокваш. Підбиваємо перші підсумки понеділка у новинах на ТВАЙ. У звільнених від терористів в містах Сходу необхідно негайно оновити місцеву владу. На цьому наголосив президент під час наради з керівниками силових відомств. Недостатньо підняти український прапор, зазначив Порошенко. Тепер його треба захистити від свавілля бандформувань. Нові призначенці мають якнайшвидше налагодити мирне життя, відновити інфраструктуру, гарантувати соціальні виплати і безпеку місцевого населення. Головне, що сьогодні потребують люди – безпека. І там мають бути достатня кількість підрозділів, які далі не дадуть бандитам знову захопити місця. Одразу же по-іншому себе веде місцеве населення. Показує, де сидять терористи, в яких будинках, показує, звідки вони нападають, показує, де стоять засідки, і абсолютно по-іншому поводяться. Якщо ні, вони сидять по домах, а терористи правлять бал. Також головнокомандувач з посиланням на інформацію СБУ оголосив, що у бойових діях проти українських збройних сил беруть участь російські кадрові офіцери. І за останні три дні в Україні бойовики застосували нову російську систему залпового вогню. Наразі активна стадія АТО триває. Всі інциденти на державному кордоні, всі без виключення, полягають в тому, що ми наступили їм на горло. Що на кожний раніше, де вони себе вільно відчували і проходили, ми раз за разом вже бачимо колони, перехоплюємо колони, застосовуємо артилерію, авіацію для того, щоб ці колони знищити. Ситуація на українсько-російському кордоні загострюється. Бойовики вчиняють все більше провокацій. Через український кордон терористи цілеспрямовано здійснюють мінометний обстріл російської території. У Москві це намагаються подати як дії української армії. У Держдумі лунають заклики ввести російські війська в Україну і завдати точкових артилерійських ударів по нашій території. У Раді нацбезпеки звинувачення в обстрілах Ростовської області відкидають, а дії Росії вважають спрямованими на ескалацію конфлікту в східній частині нашої держави. Зонного загонів. Терористи та російські найманці продовжують здійснювати спроби передислокації на територію України автомобільної та бронетанкової техніки, обстрілювати місця дислокації прикордонних підрозділів. Зафіксовані факти обстрілів позицій сил антитерористичної операції з території Російської Федерації. Україна має усі документальні підтвердження цих фактів для відповідного міжнародного реагування. Бої в Луганській області тривають. Українська армія витискає бойовиків і знищує колони військової техніки, що рухаються з боку російського кордону. Терористи стріляють із системи залпового вогню «Град», «Запеклий бій» іде і в Краснодоні. Там сили АТО завдають авіаційних ударів по позиціях бойовиків. Про події на сході України. Далі дивимося у сюжеті. Терористи збили український транспортний літак. Напередодні судно Збройних сил України втратило зв'язок із наземними службами. Опісля в мережі з'явилося відео збитого літака. Ан-26, виконуючи службове завдання, скинув вантаж у районі Краснодона. Після чого по ньому поцілила ракета бойовиків. Екіпажу з 5 чоловік вдалося врятуватись. Від ранку в Луганську тривають бої. Тамтешні жителі у соціальних мережах пишуть, у місті чути потужні вибухи та стрілянину в районі автовокзалу. Громадян місцева влада закликає не виходити на вулиці без нагальної потреби. Терористи б'ють з градів. Тим часом Луганський аеропорт звільнено. Литовище готове приймати та відправляти літаки. Напередодні українські військові з боєм звільнили його від терористів. Бронегрупа сил АТО ліквідувала усіх бойовиків. Троє українських вояків поранено. Місцеві блогер Сергій Іванов повідомив, терористи, що орудують у Луганську, взяли у заручники мирних жителів і трьома автобусами вивезли у невідомому напрямку. Їх доля невідома. Загалом на Донеччині та Луганщині бойовики взяли у полон більше 100 заручників. Протягом доби авіація Збройних сил України завдала 5 авіаударів по скупченню живої сили та техніки противника. Зокрема, військові авіатори завдали удару по групі мінометних розрахунків, танків та зенітних установок в районі аеродрому Луганська. Ворог зазнав значних втрат в живій силі та техніці. Завдані авіаудари паралізували дії терористів та зірвали заплановані ними активні дії.
На Луганщині українські силовики знищили колону бойовиків. Сьогодні вночі терористи спробували прорватися через блокпост поблизу селища Зеленопілля. Бійці АТО зупинили два автомобілі з озброєними бойовиками. Як повідомляють у прес-центрі АТО, втрат серед особового складу Збройних сил України немає. Так само без втрат цієї ночі відбили напад терористів на блокпост в районі населеного пункту Стара Краснянка. Усю ніч йшли запеклі бої сил АТО з бойовиками і на околицях Краснодону на Луганщині. Силовики намагаються витіснити терористів із селищ Поріччя і Гончарівка. Армія хоче відрізати Краснодон від російсько-українського кордону, аби звідти бойовикам не йшло підкріплення. А біля Антрациту після зачистки позицій терористів ті втекли до державного кордону. По командному пункту окремої механізованої бригади сил АТО, розташованому неподалік Антрацита, бойовики вели вогонь силами двох мінометних батарей. Після проведення контрдій силами АТО і зачистки вогневих позицій противника виявили 13 слідів від плит мінометів. Також на вогневих позиціях бойовиків вилучили 120-мм міну, пакети зарядів і сухий пайок російського виробництва. Слов'янськ поступово повертається до звичного життя. Газопостачання міста майже повністю відновлено. Свою роботу після справжньої війни розпочав і найбільший продуктовий супермаркет міста. Однак мешканці жаліються, у більшості квартир досі відсутнє електро- і водопостачання. Нарікають і на комунальні служби, мовляв, ті не поспішають прибирати понівечені автівки з доріг. А сміттям завалено ледь не увесь Слов'янськ. Тим часом ніч у Донецьку пройшла відносно спокійно, але обстановка лишається напруженою. Про це повідомляє прес-служба Донецької міськради. Через грозу вночі сталося автоматичне відключення двох підстанцій. Пролетарський район нині без електрики. Громадський транспорт міста працює в штатному режимі. Стрілянини у Донецьку сьогодні немає. Через погрози бойовиків мер Донецька змушений був покинути місто. Про це сам Олександр Лук'янченко заявив у відеозверненні на телеканалі «Донбас». За його словами, йому надійшов ультиматум від бойовиків ДНР – займатися забезпеченням військових потреб терористів. У разі відмови – фізичне усунення. Лук'янченко зауважив, не приймає цей ультиматум, проте залишається прихильником мирних переговорів. На тепер мер Донецька Олександр Лук'янченко у Києві каже й надалі відстоюватиме інтереси донеччан. Я старался вести диалог со всеми, кто влияет и влиял на жизнь в городе. Три дня назад мне, как городскому главе, выдвинули ультиматум. От меня потребовали заниматься не обеспечением жизни горожан, а обеспечением военных потребностей ДНР, в том числе в ущерб жителей. Все это время я старался наладить диалог для мирного разрешения конфликта. Однако мне прямо заявили, мирные инициативы не интересуют военных ДНР. Я не принимаю выдвинутый мне ультиматум. Консул України у Росії Геннадій Брескаленко сьогодні має зустрітися з українською льотчицею Надією Савченко, яка перебуває у Воронезькому СІЗО. Він домагався зустрічі з нею протягом 5 днів, і влада дала дозвіл. Невдовзі побачитися із Савченко планує і її новий адвокат Марк Фейгін. Він наголошує, що питання звільнення українки не юридичне, а політичне, і вирішити його можуть у самих верхах. Адвокат і правозахисники розраховують на міжнародний тиск. Нагадаємо, Надію Савченко, що брала участь в АТО, 17 червня захопили у полон терористи. Її майже 3 тижні тримали в заручниках, а на початку липня, з порушенням усіх міжнародних норм, переправили у Росію і посадили на 2 місяці у Воронезький СІЗО. Льотчицю звинувачують у підготовці вбивства російських тележурналістів під Луганськом. В Україні порушено кримінальну справу щодо викрадення Надії Савченко. Президент і уряд вимагають від Росії негайно звільнити українку. Європейська Рада розгляне українське питання в середу 16 липня. Про це заявив президент ЄС Герман Ван Ромпей у телефонній розмові з Петром Порошенком. Глава української держави закликав Євросоюз дати оцінку фактам атак з російського боку і перетину кордону важкою військовою технікою з Росії. Сьогодні іноземним послам в адміністрації президента України нададуть документальні докази активної підтримки Росією бойовиків, що діють на Донбасі. Сильніше натиснути на Кремль, аби той вже в невідкладних заходів для деескалації ситуації на сході України пообіцяли президент США Барак Обама і прем'єр Великої Британії Девід Кемерон під час телефонної розмови. А канцлер Німеччини Ангела Меркель особисто висловила Путіну
невдоволення тим, що Росія надає всебічну допомогу терористам на Донбасі. Путін, у свою чергу, розповів, як українці начебто бомблять російську територію. Їхня розмова відбулася в Ріо-де-Жанейро перед фіналом Чемпіонату світу з футболу. Про події на Близькому Сході. Сьогодні бойовики Хамас відновили ракетний обстріл ізраїльської території. У місті Ашдод поранено 8-річну дівчинку. Натомість солдати Цахал атакують позиції екстремістів. Операція ізраїльської армії «Рубіж оборони» триває вже 7-й день. За цей час загинули 160 палестинців. Серед них багато жінок і дітей. У неділю генсек ООН Пан Гімун зажадав від ізраїльтян та палестинців припинити протистояння. Невідомо, чи прислухаються вони до цього заклику, адже Ізраїль стягнув додаткові війська до кордону із сектором Гази. Утім, за даними дипломатів, рішення щодо проведення наземної операції поки не прийнято. Між тим, що ми робимо, є суттєва різниця. Ізраїль здійснює ракетні обстріли, щоб захистити цивільних громадян, а бойовики використовують мирних громадян, щоб захистити свої ракети. Затонулий лайнер «Коста Конкордія» піднімають на поверхню. Перший етап операції з переміщення корабля розпочався сьогодні вранці. Фахівці наповнюють повітрям спеціальні контейнери, прикріплені до судна, аби поставити його вертикально. Урешті-решт корабель спрямують на металобрухт. Місцеві мешканці радіють, що незабаром їм більше нічого не нагадуватиме про трагедію дворічної давнини. Це чудовий день та визначна подія. Ми сподіваємось, що уламки корабля все-таки вивезуть. Тримаємо схрещеними пальці, щоб операція пройшла успішно. Ми впевнені, що все буде добре. Не на 100, а на 300%. Що фахівці приберуть з наших очей цей доказ людської слабкості. У січні 2012 року круїзний лайнер «Коста Конкордія» з більш ніж 4000 людей на борту натрапив на риф. Тоді загинули 32 людини. Судовий процес у справі про катастрофу триває. Капітана лайнера звинувачують у ненавмисному вбивстві і втечі судна. У британському місті Фармборо сьогодні відкрився міжнародний авіасалон. Представники Росії на цьому престижному заході не присутні. Раніше в МЗС Британії офіційно оголосили, нікого з російського уряду на авіашоу не допущено на знак протесту проти агресивних дій Росії на сході України. Взяти участь у виставці в Лондоні планували представники російського Мінпрому і оборонпрому Роскосмосу, Росавіації, інших профільних компаній. Авіашоу «Фармборо» – найважливіша подія у світі авіаційної і космічної індустрії, де раніше Росія укладала великі і вигідні контракти. Відмовою приймати кремлівських чиновників Лондон не обмежується. Він запроваджує жорсткі правила експорту в Росію будь-якої продукції військового призначення. А от у Франції сьогодні відзначають День взяття Бастилії. З нагоди свята на Єлисейських полях відбувся урочистий парад, який приймав президент країни Франсуа Оланд. Спочатку в небі над Парижем з'явилися літаки і вертольоти французьких ВПС. Потім центром міста пройшли частини Республіканської гвардії, військово-морських сил, жандармерії, іноземного легіону і кавалеристи. Наприкінці юнаки і дівчата з різних країн світу випустили в небо голубів, які символізують мир. Примхливі біженці. Вони не хочуть повертатися додому до звільненого від терористів Слов'янська. Натомість оббивають пороги Міністерства соціальної політики. Переселенці скаржаться, у столиці не мають ні грошей, ні даху над головою, бо державі на них байдуже. У чиновників своя версія конфлікту. За ким правда, розбиралася Христина Габриш. І кожен день ви тут розписуєтесь, скільки ви отримуєте. Вам не стидно? А помните, це відео набрало понад сотню тисяч переглядів. Біженці із Луганська та Слов'янська вимагають у Мінсоцполітики обіцяної допомоги. Житло, соціальні виплати та роботу. Натомість чують лише образливі слова. Лілія та її дочка Анастасія зі Слов'янська. Вони теж були під стінами, за їх словами, без корисного відомства. Жаліються, мешкають у підвалі уже понад місяць. На руках ще й мала дитина є. Але
але ані соціальних виплат, ані житла не отримали. Приїхали в Київ, нас прийняли люди на время. Зареєструвались, нам дали бланк, де ми повинні відмітити, в чому ми нуждаємося. Вот в этом бланке мы отметили, в чем мы нуждаемся. Нам сказали, что через месяц как бы мы вам как бы поможем, то есть позвоним. Месяц прошел, и никто так и не позвонил. У громадської організації, яка організувала протести минулого тижня, кажуть, ображених переселенців близько 300. На мітинги приходило близько 30. Требовали законное. Законное – это то, на что выделяется госбюджет, в статьи госбюджета Украины. Это то, на что идут, собственно говоря, все наши налоги. Ну, не все, да, а часть налогов. Это, опять же, социальные выплаты, это жилье. Никто не просил, щоб кому-то подарили квартиру на Хрещатике. Міністр соціальної політики Людмила Денісова на прес-конференцію не приїхала, хоча її там чекали. У відомстві нам пояснюють, запрошення не отримували. А ось гріхів перед переселенцями не мають, попри те, що таких вже зареєструвалось більше 40 тисяч. Ті виплати, як мамочки одинокі, як по народженню діток, по підтримці і виплаті до 3 років, вони перечислені їм на карточку, як тільки після того, як вони написали такі заявлення. Тим часом Лілію та її сім'ю, які відмовились показати нам своє нинішнє помешкання, виселяють з нього. По телефону керівник організації, яка поселила біженців, пояснює, переселенці зловживали добротою, від будь-якого працевлаштування відмовлялися. Денісова таки зустрічається з ображеною жителькою Слов'янська і раптом з'ясовується, що соціальні виплати жінка таки отримала, а пропоноване державою житло просто не сподобалось. Вам предлагали поехать в санаторий. Но, к сожалению, вы отказались от этого. В санаторий? Да. Мы сейчас... Ребенку в сырости. Почему видели сырости? Мы эти условия в санатории. Вы бы там даже пожили. Не поехали. В этих санаториях их же оздоравливают людей. Вы не захотели туда поехать. Міністр каже, акції проплачені, а організатора протестів шукає міліція. Він, мовляв, навіть шантажував міністерство, працюючи на комерційну організацію. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій додають, життя у Слов'янську вже можливе. Інфраструктуру відновлюють, а всім необхідним людей забезпечили. Переселенці вже навіть почали повертатись додому. Туди потоком іде гуманітарна допомога, їжа, значить, молочні продукти, відповідним чином крупи, мука. Ну, тобто все, що необхідно, включаючи і памперс. Лілії та її сім'ї ми пропонували дізнатись, в якому зараз стані їх помешкання. Однак адресу Слов'янську жінка так і не назвала. Натомість вже завтра Святошинська райдержадміністрація поселить примхливих переселенців у новому житлі у столиці. Христина Гавриш, Роман Климчук, ТВАЙ. У Харкові вночі невідомі зловмисники облили фарбою постамент пам'ятника Незалежності України на площі Конституції, а напередодні увечері в центрі Харкова побилися мітингувальники. Сутичка виникла між активістами Майдану і їх проросійськими опонентами. Обидві групи зібралися на площі біля пам'ятника Леніну. Проросійські сепаратисти скандували «Фашизм не пройде». Прихильники Майдану під українськими прапорами та прапорами ЄС і НАТО співали відому пісню про Путіна. Коли почалися сутички і взаємні образи, міліціонери вивели з натовпу кількох агресивних мітингувальників, потім стали кордоном між двома маніфестаціями. Ринок нерухомості знову у глибокій стагнації. Євромайдан, війна на сході країни, стрімке подорожчання долара повернули галузь у кризовий 2008 рік. Різко скоротилися як кількість пропозицій, так і число реальних покупців. Причина проста, кажуть експерти. В людей просто немає грошей. Хоча ціни на квартири знижуються лише у Києві. За місяць просіли на 4%. Але йдеться про вартість у доларах, а зарплату потенційні покупці отримують у гривнях, тож і ціни для них лишаються захмарними. Деталі в сюжеті Марія Моганісян. Криза 2008-го затягнула ринок нерухомості на саме дно. Тоді, хто брав іпотеку в доларах, переплачували вдвічі. А хто ж не витягував з оплатою, банк відбирав житло. Нині ситуація повторюється. Тільки но ринок почав оживати, забудовники активізувались, а покупці цікавити житлом, як буремні події останнього півріччя і новий різкий скачок долара повернув галузь у стагнацію. Так, цієї зими у столиці, що завжди була найбільш ласим шматком для інвесторів, кількість угод впала на третину проти показників 2013-го. А навесні ситуація
ситуація стала ще гіршою. Ціни за квадратний метр у доларовому еквіваленті знизились на 10% – до 1630 доларів. А на первинному, де угоди укладають у гривнях, відбулось дорожчання, адже зросла вартість будівельних матеріалів і робіт. С учетом того, что можно фантазировать все, что угодно, и ставить любые цены, привязываться к какому угодно курсу, если у людей не будет возможности приобретать, то есть они не платежеспособны будут, что мы, собственно говоря, и наблюдаем в целом по Украине, то эти квадратные метры просто никто не купит. Поэтому я думаю, что жизнь все-таки застройщиков заставит приземлиться на грешную землю. Раніше при покупці чи оренди житла можна було торгуватися за ціну. Ріелтори йшли на поступки. Нині ж у вартість не закладають проценти торгу навіть у гривневому еквіваленті, розповідають експерти. Тепер на поступки йти не хочуть. Орендодавці твердять, ціни і так мінімальні. Не змінили цінову ситуацію і переселенці зі сходу України. Наплив переселенців частково дозволив там в обласних центрах, наприклад, у Львові, в Івано-Франківську, я знаю, стримати зниження цін на ринку оренди. Це правда. Тобто, оскільки попит трошки підвищився, особливо в такий мертвий сезон, як літній. Зникає довіра українців і до забудовників. Люди не поспішають інвестувати в житло, яке на стадії будівництва. За словами експертів, є ймовірність появи нових еліта-центрів. Марія Моганесян, Євген Кияшко, ТВАЙ. Із середи 16 липня синоптики обіцяють покращення погодних умов на території України. Спека вгамується, а дощі припиняться. Також у гідрометцентрі повідомили про зниження рівня пожежонебезпеки в західних, північних і східних областях. Тим часом у районах, де напередодні прийшов сильний град, мешканці підраховують збитки від втрат врожаю і майна. Цими днями працівники МНС розглядають численні звернення від страхових компаній, аби підтвердити, що авто дійсно міг пошкодити град. На щастя, найближчим часом подібних опадів в Україні не передбачають. 14-15 ми чекаємо у більшості регіонів короткочасні дощі, проте вони не будуть настільки інтенсивними, як це було на минулому тижні. Певне поліпшення погодних умов можна очікувати протягом 16-18 на території України, за винятком західних областей. Це переважно припинення опадів і підвищення температури. Максимальна температура повітря на всій території України буде становити 27-32, а у південній частині держави до 35, навіть 36 градусів. Просто зараз новини спорту, а вже о 21-й розкажемо про найголовніше, що змінило Україну і світ. Бажаю вам гарного вечора. На телеканалі ТВАЙ новини спорту, в студії Ірина Полотай. Вітаю! Німеччина – найсильніша футбольна команда світу. Такий підсумок чемпіонату світу з футболу 2014. У фінальному протистоянні Бундестім здобула звитягу над Аргентиною. Вирішальна зустріч на стадіоні Маракана в Ріо-де-Жанейро, як і годиться фіналу, тримала у напрузі весь час. Тут не було феєрії, однак була боротьба двох великих стратегів – Йоахіма Льова та Олександро Сабельї. Була боротьба двох більш-менш рівносильних команд, які у хвилеподібній манері перебирали ініціативу на себе і змушували фанатів хапатися за голову після небезпечних атак. Тут, зрештою, не було голів, забитих в основний час. Геніальність тренерові починають приписувати, коли він вгадав із замінами. Йоахіму Льову взагалі довелося робити їх ще до старту. Самі Хедіра отримав травму на розминці, замість нього вийшов Крістоф Крамер. Сам Крамер покинув поле, отримавши струс мозку, його замінив Андре Шюрле, а за дві хвилини до завершення основного часу Маріо Гьотце замінив Міро Клозе. Символізм до цієї дії прийшов на 113-й хвилині. Шюрле вирізав передачу у штрафну, де молода надія Бундестім Гьотце ефектним ударом приніс команді четвертий в історії Кубок світу, вперше з 1990 року. А ще німці переписали історію тим, що стали першою європейською збірною, яка здобула титул у Південній Америці. Знайшли володарів і індивідуальні відзнаки чемпіонату світу. Найкращим гравцем бразильського мундіалю став нападник збірної Аргентини Ліонель Месі. Він отримав золотий м'яч, золоту бутсу і звання найкращого бомбардира отримав колумбієць Хамес Родрігес, в активі якого 6 голів. Найкращим голкіпером чемпіонату світу і володарем золотої рукавички став німець Мануель Нойєр.
Хвиля німецької ейфорії імпульсом пішла від стадіону Маракана по всьому світу. Щасливі вболівальники зустрічали свою команду біля готелю, аби привітати з чемпіонством. У Берліні німці влаштували багатотисячний парад, висипали на вулицю люди і в інших великих і маленьких містах Німеччини, влаштували справжнє народне гуляння з фейерверками, гучною музикою та шампанським. По дорогах їздили колони авто, прикрашені німецькими прапорами, гучно сигналили. Так у Німеччині прийшла вся ніч, автомобілі, перехожі, будівлі у кольорах німецького прапора. Усю ніч працювали також представники друкованих ЗМІ, аби на першій шпальті ранкових газет донести всім і так відому новину – Бундестім, чемпіони світу. Ну, а найпопулярнішим фотом на першій шпальті, звісно, що був Маріо Гьоцце, автор переможного голу. Ще трохи новин вже, якщо можна так висловитися, з постмундіалю. Луїс Феліпе Сколарі, скоріше за все, прощається зі своїми підопічними. Офіційне рішення Федерації футболу країни ще не оприлюднено, однак бразильські ЗМІ в один голос відправили наставника Селесао у відставку. Таке рішення прогнозоване, адже господарі мундіалю провалили його, зазнавши розгромної поразки в одній другій фіналу 1-7, а потім ще й програли матч за третє місце команді Нідерландів. Ще на рахунку чарівників м'яча кілька антирекордів, як то найбільша кількість пропущених м'ячів. Сколарі цілком визнає свою провину у невдачі на чемпіонаті світу, повідомляє бразильське авторитетне видання Globo Esporte, однак був готовий продовжувати роботу зі збірною. Ну і не футболом єдиним. У Франції триває найпрестижніша велобагатоденка у світі. І 9-й етап Тур де Франс виграв німець Тоні Мартін. Це була гонка протяжністю 170 кілометрів із середніми вершинами складності. Велогенщик Омега Фарма Квікстеп разом з італійцем Алесандро Де Маркіс Кеннондейл утік від пелотону ще під час спуску з першої вершини етапу. Усього підйомів було 6. А вже Демарка Тоні Мартін позбувся на найскладнішому підйомі дистанції першої категорії. Решту 59 кілометрів до фінішу триразовий чемпіон світу у гонках із роздільним стартом подолав у гордій самотності. Француз Тоні Галопан за підсумками цього етапу очолив загальний залік змагання. Це сталося тому, що ще одна група відірвалася від пелотону. І у складі 28 гонщиків була спробувала наздогнати Мартіна, однак у підсумку задовольнилася фінішем без нього, відставши від нього на 2 хвилини та 45 секунд саме у цій групі. І фінішував Тоні Галопан з лото Белі Соль. Він очолив загальний залік, ще раз нагадаю, а у загальній групі фінішували Вінченцо Нібалі та Альберто Контадор. Вочевидь, вони берегли сили на сьогодні, аби включитися у боротьбу на першому справді гірському етапі на Тур де Франс. Як бачимо, велика петля заїхала вгори, і тут розпочинається найцікавіше. Це поки всі новини спорту на цю годину. Більше увечері о 21-й годині. Дякую, що дивилися.